гості, глянь сюди! Ти ще думаєш, куди поступити, невдахо? 5 років навчання, у нас буде диплом фізико-ядерного спеціаліста космічних технологій. Звучить як хрінь! Тож приготуйтесь до інтенсивної прокачки ваших мізків! Досереться! Я врятована! Господи, що за фігня? Ну, як називається людина, який байдуже на людей нижчого статусу в нашому суспільстві? Закомплексований недоумок. Ні. Бляха, це рашистський спекун. Що? Що тут відбувається? Я от знав, що ми станемо частиною чогось грандіозного в долі людства. Алісо, не тупи! Йду на переговлення! Справжній русський Ванька. Бухає і ригає. Михайло Петрович просто депресивний алкоголік. Як мене дістала ця тупа робота? Йдіть в драку! Якщо це ваша провина, ви тут більше не вчитеся. Університет Чуперського. А точно, і щоб ти знала, у мене великий прутень.